Тернополі в 40-й день від дня загибелі Сергія Коновала відбувся вечір пам'яті командира Сталевої сотні. Вшанувати пам'ять Сергія прийшли його родичі, друзі, побратими, посестри та знайомі. Сергієва велика мрія була, щоб тут було постійно стільки людей. Для мене просто великою ціллю було сьогодні зібрати всіх найрідніших в місті його сили, поговорити, згадати, подивитися відео про нього, то чим він займався. Я рахую, що ми повинні, по-перше, ламати стереотипи, а по-друге, робити так, як серце наше воліє. І от так він би точно оцінив, так би він мені точно... От я завжди останніх 40 днів я живу так. Уявляю собі, як би він реагував на це. От зараз би він сказав, що це потужно. Прийшла на вечір пам'яті посестра Сергія Коновала Ірина Драгущак. Вона каже, суспільство має пам'ятати таких людей і наслідувати. Я за те, щоб ми говорили про загиблих за нас людей, тому що вони точно заслужили те, щоб ми про них знали як мінімум і наслідували їх як максимум. Він всюди був добрим, він всюди був спокійним, тобто це все про одну і ту саму людину. Цей спокій, мир, відвага, яка в ньому була, і це його життєвий шлях такий націоналіста, так, добровольця. Він, це все про нього разом, його чесноти, його звичайне життя. Сергій Коновал в 2019 році почав працювати над створенням простору для бійців, ветеранів і їхніх сімей – Дім ветерана. Адміністраторка Дому ветерана Вероніка Дзембуляк каже, це була справа його життя і навіть з передової він опікувався простором. У Тернополі не було ніякого реабілітаційного центру, не було ніякого простору для підтримки ветеранів, а тоді вже, а так як він нас добровольчий 2016 року, він бачив цю потребу, що є купу вже ветеранів, і він знав, що це ще не все. Як військовий розумів це і хотів дуже зробити щось, де будуть збиратися свої серед своїх. У нас навіть є кімната НОР, яку ми зробили для нього. Він побачив, що їм це Оля, дружина, таке зробила, знайшла майстрів, всі матеріали, щоб це був його кабінет, він там сидів. Був ніби такий його ніби офіс, ми йому ще його показали, він дуже зрадів, там дуже там дякував своїй дружині. І зараз теж важко, ми далі говоримо, в кімнату НОРДА занеси, в кімнату НОРДА там постав. І от є його кімната, але немає вже його, на жаль. Після його загибелі це тепер наша справа життя, в його пам'ять, в його честь не закинути, відбудувати ще більше. Ольга Коновал розповідає, зараз працює над проєктом «Дрони помсти». Вироблятимуть FPV-дрони, щоб помститися за чоловіка та його заступника Тараса Петришина. До кінця місяця ми вже анонсуємо перших 100 дронів. На цьому ми, звісно, не зупиняємося. Це така якась умовне було позначення. Так, ми йдемо вперед, буде більше. Мало того, я от тільки приїхала вчора з Донбасу, ми вже співпрацюємо з різними підрозділами, з якими ми дружили. І ця помста – це буде не тільки помста Сталевої сотні. До нас залучена і Нацгвардія, чеченський батальйон, третя штурмова і дуже багато інших бригад, 225 штурмова бригада, там, де наші друзі, всі сьогодні готові мститися. Це буде всерійне велике виробництво. Тобто 100 вже є, збір продовжується. Нагадаємо, Сергій Коновал пішов на війну в 2014 році, будучи студентом. Він був бійцем добровольчого українського корпусу «Правий сектор». За 10 років пройшов шлях від парамедика до командира стрілецької роти 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, які згодом дали назву «Сталева сотня». Загинув Сергій 6 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу Часового Яру на Донеччині. Разом із ним загинув його заступник і кум Тарас Петришин із позивним «Химера». Питання, що я лишу після себе. Якщо я буду знати, що моє совість чиста, я після себе лишу щось нормальне, то я думаю, воно варто того. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.